Концепція Мінфіну дуже не подобається громадським організаціям, не подобається навіть громадськості, але вона узгоджена з МВФ. Проєкт Южаніної дуже подобається громадськості, подобається громадським організаціям, але абсолютно не подобається МВФ. Тому була задача, щоб ці дві теорії, ці дві концепції пішли на зустріч один одному, нарешті зустрілись в якійсь точці і було зроблено компромісний варіант, який більш-менш флешує всіх. Я хочу, щоб всі зрозуміли, всі бажають платити податки менше. Але хто-небудь з експертів, з групи Южаніної чи інших, от хай колеги мені відповідають, може я не правий, вони дали чіткий економічний розрахунок. Якщо ми знизимо базу оподаткування, наскільки в нас виросте економіка? І чи скомпенсує рост економіки ту діру в бюджеті, яку ми проб'ємо зниженнями податків? Хтось робив такий аналіз? Робив. Він є? А чого його ніхто не оприлюднює? Чого? Те, що стосується МВФ. Всі кажуть, МВФ нам не потрібно. Дивіться, в нашій країні на кожній вулиці є такі установи, називаються пункт обміну валют. Да? І там є такі циферки. І от як тільки в нас починаються проблеми з МВФ, ці циферки почому-то дуже йдуть вгору.